Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармат. Вітаю, друзі, ви дивитесь наш спостережний пост. Сьогодні у студії знову господарюю я одна, Юля Кирієнко, тому що моя колега Наталка Нагорна поїхала у закордонне відрядження налагоджувати міжнародні зв'язки. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, це про Авдіївку, а зокрема селище Тоненьке, де росіяни хотіли влаштувати штурм, але опинилися у справжньому пеклі. І це пекло їм влаштували січеславські десантники. І сьогодні з перших вуст ми почуємо, як це було, тому що у нас у гостях прямісінько з фронту до нас приїхали бійці 25-ї повітряно-десантної, єдиної, до речі, в Україні бригади. Це Медок. Добрий день. Дуже солодкий позивний, хоча влаштовує не солодке життя окупантам. Він у нас головний сержант роти протитанкістів, а поряд з ним Лев. Командир роти ударних безпілотників. Власне, це два з найголовніших таких напрямків, які влаштували, власне, пекло, це росіян під Авдіївкою. Ми зараз про це поговоримо, але найперше, що я хочу спитати, як зараз почуваються там окупанти, тому що от ви якраз приїхали з фронту. Яка ситуація зараз там? Ну, я скажу так, що після розбиття колони вони дестабілізовані, виходить так, що буквально пару діб вже ані не спроб, немає у них такі спроби і таких сил, щоб уже наступати в наш напрямок. Вони намагаються якось там в правий фланг, в лівий фланг прощупувати, намагаються там якусь там одну коробочку пустити, як привести як розвідку якусь, якось так. Зараз поки стабільно у нас, ну, як сказати, можна, критично, ну, стабільно. Критично, так, а це як критично? Ну, як... здається, що критично – це коли прикупати. Нам, ну, як критично – це для нас, щоб нам не розслаблятися, отак от, в цьому плані. Ну, а стабільно в тому, що ну, нас ворог ні от наших позицій, ні, як сказати, не зайняв. Ну, не відталкує від наших позицій, як-то так. А ваш напрямок, ви постійно спостерігаєте все з неба, ви бачите точно, де тепер росіяни, вони відкотилися після того штурму? Ну, вони намагаються далі розвивати якісь свої штурмові дії, так би сказати, але вже не так інтенсивно, як коли були оці великі штурми з технікою. Що їм заважає? Ну, я вважаю, що вся бригада працює на те, щоб чим більше знищити ворога. У нас в небі очі постійно, очі ворога шукають, і впівдрони, і решта вогневих засобів, які є в бригаді, їх знищують. Це йде онлайн. 24/7. 7 днів в тиждень. Днем працюють FPV, вночі працюють, ну, по моїй якби, спеціальності, працюють бомбери. Так називаємо Баба Яга, яку орки, навіть не знаю, у них там до неї така любов, що це... Я, до речі, чув, це насолода. Чуть від них відбуває, коли там потрапляють в полон, або ті ж самі їхні воєнкори. Баба Яга – це нічна трагедія у них. Це чудово звучить, але для глядачів можна пояснити, що таке Баба Яга. Я знаю точно, що це величезний дрон, який несе в собі що? Ну, він може нести різні заряди, починає від 82-мм мін, закінчує пострілами від РПГ, або є, так би сказати, спеціалісти, які ну, роблять хорошу бімбу, я так скажу. Да. Не будемо розкривати всі секрети, до дронів ми ще дійсно повернемося, але все ж таки село Тоненьке. Я пам'ятаю ще часів там до повномасштабки і ще раніше це було таке село майже тилове. Зараз, звісно, що в цей напрямок вже, скажімо так, основний удар окупантів, але вони намагалися розгорнути його ще далі на село Уманське. Чого вони так вчепилися в цей напрямок? Ну, у них задача, напевно, взяти максимум, що вони зараз можуть, це в Донецькій області. І, відповідно, вони, якби на цьому напрямку, от після нашого, так би сказати, відходу від Авдіївки, наших військ, вони намагаються розвинути цей, так називаємий, свій успіх. Ну, але ми прийшли, стали їм на заваді і будемо стояти на заваді далі. Ну, у них зараз, наскільки я розумію, програма, щоб от до кінця року, або навіть за літо зробити максимум, що вони можуть. А далі вони вже, по ідеї, повинні піти на спад всі ці їхні штурмові дії.
Після цього штурму вони якось відкотилися хоч трошечки, основні якісь їхні сили? Та їхні основні сили, ну от вони кинули їх у штурм, вони були, грубо говоря, розбиті. Ну, не грубо говоря, а розбиті. Вони понесли колосальні втрати. Зараз вони намагаються, от ми стоїмо в обороні, не пропускаємо їх. Вони намагаються якби закріпитися на якби в сірій зоні, закріпитися, але ніхто їм так просто цього не дозволяє зробити. Постійно десь якесь шевеління, десь якийсь орк виліз, засвітився, по ньому летить. Їм там взагалі не солодко. Там працюють всі, працюють інтенсивно, працюють на перемогу. Медок, ваша думка, чого вони так вперлися в... Ну, я скажу і касаюсь своєї лінії по поводу техніки. Так само, от теж була крайня колона, яка була розбита, ну, благодаря безпілотниками і благодаря протитанковим средствам. Теж ми працюємо протитанковими средствами, є днівні, є ночні, ну, я не буду казати, які там, ну, і так далі. Я ж до цього казав, що вони прощупують іменно технікою. Техніка вже зараз вже все, наш напрямок вже не йде. Вони намагаються малими групами, тільки в темну пору йти там по дві особи, по три, по чотири, там максимум. Максимум відділення. Відділення – це 6 осіб. Отак от. Ілі вони намагаються ще мобільною технікою, це квадроцикли, там, баги, да. Ну, благодаря СПВшками, ну, хлопці… Баги розлітаються, да, на ура. Так точно, да. Баги? Да. А на що там? Баги? Ну, вона мобільний. Мобільний, чим, наприклад, то саме… Дешевше? Так, да, пікап, тут газон, да. Дешевше, так. Да. Якось так, так. Да. І от, ну, вони цими моментами намагаються, але у них не виходить, тому що це показала крайня колона, яка заїжджала. І вони вже, ну, як, поняли, що зустріли, як говориться, 25-ту бригаду. Ну, по-любому, вони знають, яка там вже бригада стоїть. Якось, да, так. Ви впевнені? Тому що мені здається, що вони не дуже знали. Я знаю. Та... То ви ще, ну, я думаю, що це вже не секрет, всі вже знають, що це ви нещодавно зайшли. Бо якраз ви боронили на Лиманському напрямку, якраз тривалий час, ми там вас знімали, приїжджали. Але тут вони, мені здається, не дуже розраховували, що саме на вас. Так, так, ну, да, ми приїхали туди, а вони, ну, ізначально не знали, що хто там це стоїть. Тому що, як я поняв, що до нас, до 25-ї бригади, там стояла якась бригада, теж не буду казати, ну, було їм тяжковато, ми ж не зря туди приїхали, виходить. Ну, і виходить, що вони не очікували, що ми, як говориться, дадим по зубам, можна так сказати. Але все ж таки, ви прямо з заходу і зразу в бій. Це ж складно, не знаючи місцевості. У нас бригада навіть проводила штурмові дії там. Відновлювали деякі позиції, проводили штурмові дії, продвигалися, брали полонених. Потім, відповідно, вже противник почав вести штурмові дії. Тобто все одно, ви якось ніби тільки зайшли і зразу нас, в бій? Да, зайшли, як ви кажете, зразу в бій. У нас така специфіка. Ми можемо штурмувати, можемо оборонятися. Так, точно, да, десантники можуть все, це ми точно. Ми універсальні, так, да, я так доповню чуть. Ну, ми до цього були, в принципі, вже чуть готові. У нас була якась нарада від командирів. Ви розуміли, що це так, може так, статися? Так, да, так, це вже було зарані. От касається мене, мені поставлена вже була задача, що поставити протитанкові средства. Там, де треба. Опасні, да, де танково-опасні направлення. Да, і були мені придані там некоторі підрозділи, теж не буду казати. Благодаря цим підрозділам ця колона була знищена. Не тільки ця колона була знищена, ще до цього було штурмів мінімум 5. Тільки малими групами вони наступали, там по дві, по три коробочки заходили, ну, і ми їх розбивали. Це так. Були танчики так, і... Так, так, так. Були Т-72, да, і БМП. Тож давайте подивимося разом з вами все ж таки на вашу роботу з висоти пташиного польоту. У нас є відео, як палають російська техніка. На це можна дійсно дивитися постійно. Але найприємніше те, що поряд сидять люди, які до цього безпосередньо дотичні. Отже, відео бою, яке перетворило російську техніку, перемололо її просто на металобрухт. Можемо зараз глянути, як це було. Палало достатньо добре. Я думаю, багато хто бачив, звісно, але тим не менше, це дійсно приємно дивитися. Отже, ми зараз на екрані бачимо рух оцієї основної колони, да? Так, так. Опишіть, так, будь ласка. Я бачу 2-4, я так, не дуже так, люблю так, рахувати, так, конечно, так, але бачу ідуть багато. Перші йдуть два танка, це Т-90, це найкраще в російській армії.
Оце зараз перше попадання було, це сама специфіка. Это можно, да, когда там бьется голова колонны и да, тыльная. Для чего так делается? Видео, потому да. что это все зависит от командира, от меня. Если ты правильно команду дал, потому что крайне едет командир машине. Да, чтобы он видел впереди, как колонна движется. Да. И мы первую машину в разовый, получается, стугной. Украинскую стугной. Так точно, да. Стугна — это украинское виробництво, да. Мы благодарны, как кажут. Очень хорошая, да. Получили привет. Еще. Так, так, да. Очень хороший, как говорится, колективное озброєння. А далі, если можно там перемотать, так. Можна ще раз, та я побачила там же роботу вашого підрозділу FPV. Можна ще раз показати це відео, да, ось ми бачимо знову його. Оце крайня машина була, да, знищена стугною. Угу. Бачу про роботу артилерії. Я що вам говорив, працюють всі засоби. Потому что на каждой коробочке, на каждой часть техники есть пехота. Есть пехота, пехота и РЭП, так. Да. Сейчас будет крайняя коробочка, будет знищена именно вот, вот это, да. Прекрасный пример. Да, стугна получается. И сейчас будет знищена коробочка именно... Вот это джавелином было знищено. Благодаря нашим партнерам, да. Якось да, вот это тоже было знищено джавелином. Вот, а если подивиться на цей танк, вот, на ньому видно, что на ньому есть на башне РЭП. Вот это тоже джавелином было знищено. РЭП. Це Т-90 йде, так. А це що таке? А це БМП. Це БМП. А що воно таке прилетить? Дивне, якесь на зовнішній? Зверху вони спеціально на приварю, да. Ну, там мангали, це типа як. Вот. Сейчас буде удар, вже. Якщо можна паузу зробити, там ракету видно, як летить ракета. Це FPV чи ракета? Вот это ударил джавелин. Ага. Зверху, да. Ми можемо зараз глянути, ви привезли мені відео, це додаткове до цих кадрів, яке точно ще ніде не було опубліковано, там теж є кадр, як палає російська техніка, можемо глянути зараз. Ось тут, це ми бачимо вже з чого? Оце була знищена техніка з джавеліна. Угу. Ну, це ж треба якось... Правильно підійти, вийти, джавелін, це ж він стріляє, тобто стрілець стоїть в повний зріст. Мені взагалі, я вважаю, що джавелінщики – це просто герої, тому що це люди, які в повний зріст стоять і візуально бачать, власне, техніку. От танчик виходить. Ага. Да, ще буде теж знищений, теж джавеліном. Бачимо, зараз я бачу тільки дим в пасажі. Ага, ух ти. Ні, зараз там. З диму виїжджає щось, що це? Оце, Т-90. Т-90, да, це російський танк, самий найкращий, ага. Як вони вважають. Ну, їх джавеліни і стугна їх палять, якось так. Я думаю, дуже гарно палає, незважаючи на те, що вони вважають його найкращим, але й горить він теж, мені здається, найкрасивіше. Ну, він підбитий, зараз буде відходити, і на відході його доб'ють. Так. Він намагався втікти, да? Він зрозумів, що все, він в пастці. Я бачу поле суцільне, звідки вони їхали? З напрямку Тоненького. З Тоненького, угу. Чудово прилітає. Це артилерія працює, да, по піхоті. Але встигла, до речі, піхота якось? Ну, я думаю, вони не раді були, тому що вони там приїхали. Вони були всі знищені. Кони не знищили зараз, добили ночі. Ну, це да. Але от ми побачили якусь кількість техніки. А загалом ви знищили понад 30 одиниць. Так, так. Це так. І танки російські. Так, що так. Це було? Получається, 22 танка було Т-90. От дивіться, як гарно касети. Так, оце касети, так. Да. Угу. Можна дивитися, затамувавши подих, чесно. І 20 танків було Т-72 і 8 – це БМП. Це батальйон на вас наступав, чи два, это чи дивізія. Три? Це дивізія. Це 90 танкова дивізія наступала в нашому напрямку. Тобто одразу вся дивізія? Ну, не вся, там полк. Ну, вона наступала, я ж кажу, що було до цього, це був крайній штурм, а до цього було ще 5 малими групами, там по 3, по 4 коробочки наступали. Тобто можна сказати, що зараз ця дивізія повністю розбита? Так. Вона вже не готова виконувати. Ну, втрати, так, да, понесла максимальні, да. Які мови. Ну, я знаю, що у нас є перехоплення, ті, які можна озвучити. Угу. Які це втрати, що ви знаєте? Те, що, ну, зрозуміло, що є, були там деякі відео, тобто опубліковані дані, що хто намагається втекти. Оце ще, да, оце ще буде попадати, так. Да. Це що їде? Це 90, от це так. Він ще скине дими. Бідолашний, намагається втікти. Кине дими, ну і вже буде поздно, тому що джавелін вже зафіксував його. Тобто дими так само, як і на авіації, він намагається втікти? Так, ні, він маскується, викидує. А джавелін, він же на тепло, тобто він... Так.
Бачите, як щодо технології, яку ми навіть не всі можуть зрозуміти. Але, тобто, сам протитанкіст «Джавелінчик», угу, він вже захопив, от, да, ціль? От димим кинув, ну це вже поздно, танк був зафіксований. А, тобто це дими ми бачимо... От, від... от ракета, о, ракету, літить, от, да, вона, от, бах, все, він знищений. Це, до речі, такий рідкий випадок, коли фіксують на відео саме проліт ракети. Так, так, так. Це дуже, як кажеться... До речі, ми зараз можемо поглянути, як це було з боку протитанкістів. У нас є відео саме «Джавелінщика», який стріляв по Т-90. Можемо зараз глянути. І я б попросила би не вимикати звук, тому що це окрема насолода, як радіють хлопці. Це дуже цікаво, слід глянути. Хлопці, можете нам показати це відео зараз з «Джавелінщиком»? По полю все це деревом буде. Хай прийде дерево, хай дерево пройде. Бачили, як виглядає підбиття російської техніки з висоти пташиного польоту, і щойно побачили, як виглядає саме підбиття і робота наших джавелінщиків просто от з землі. Це дійсно чудово, дуже, хлопці. Я вам вдячна насправді за те, що ви так розбили цю колону, але самі ваші відчуття, як месники працювали, я так розумію, просто... Як мисливці. Як мисливці. Да, мисливці за танком. Угу. Джавелін – це розрахунок мисливців за танком. Але ж і пілоти теж не просто споглядали. Ну, звичайно. Ніхто ніколи, так би сказав, ну, в нас іде така собі конкуренція. Кожен хоче добичу. Ага. Да. І всі стараються, всі розрахунки FPV, протитанкові засоби, артилерійські підрозділи. Всі працюють, так би сказати, на перемогу в бою. Тобто, можна сказати, що ця величезна колона, до речі, напевно, це такий перший в цьому році масштабний наступ росіян, була розбита джавелінщиками, протитанкістами і FPV-шниками. Артилерія – це було щось допоміжне, так, але ж... Ну, я, якби, людина, яка ніколи не тягне одіяло на себе, я скажу, що це заслуга всіх вогневих засобів бригади. Велику частку має заслуга розрахунків протитанкістів, там «Джавелін», «Стогна». Свою частку мають розрахунки роти ударних безпілотних апаратів, свою частку мають артилеристи. І найбільша, напевно, частка – це в тих, хто там сидів в окопах. Але ж піхота теж працювала, як? Звичайно. Всі працюють. Так, звісно. Піхота, ну, наша основна задача, так би сказати, підрозділів, які наносять вогневе ураження, ми можемо нанести вогневе ураження на дальніх підступах, коли противник тільки висувається. Виявить і починають знищувати на, от як виявили, зразу починаємо знищувати. Ну, в кожного виду озброєння є своє ТТХ. Коли вони заходять, якби в смугу досягаємості якогось із видів озброєння, він починає працювати. Відповідно, основна задача не допустити, щоб противник там завіз піхоту до нас на позиції. Бо, ну, не допустити того, щоб піхота вступала, так би сказати, вже в стрілецький бій. Щоб наша піхота, да, щоб наша піхота вступала в стрілецький бій. Там, і починали знищувати вже своїми ручними гранатометами ці танки. Ну, тому що це життя наших людей і життя кожного військовослужбовця, воно безцінне. І, відповідно, виявили, колона висувається, починається знищення. Як, ну, от здалеку, да? Наскільки далеко ви їх виявили? Ще на під'їзді вже, чи коли вони тільки-тільки на горизонті, на обрізі з'являлися? Ну, як на під'їзді? Ну, як вони почали висуватися з району тоненько, навіть ще далі. Тільки зарисувалися в зоні досягаємості наших безпілотників, зразу вже, ну, там все працює онлайн.
Так, це зрозуміло. Тобто ви перші побачили? Воно, тут навіть не скажеш, хто перший. Там всі бачать. Всі бачать, безліч безпілотників висить в повітрі. Що квадрокоптерного типу, що літаки. Все висить, все працює, зразу виявляється, починається знищувати. І, напевно, благодаря тому, що наладжена робота, якби введені розвідки, аеророзвідки, колона була своєчасно виявлена і знищена. Ну і не одна колона, їх там безліч було. І, тобто, вони противник їхали, поніс такі втрати. Одним ланцюжком чи з різних? Ні, вони заходили, ну, от, як показували на відео, 6, ну, до 10, і накатами йшли. Це як? Ну, пішла одна там десятка, грубо говоря, наступна, накатами. Є переміжуток времени, виходить, якось. От пішла, наприклад, 3 коробочки, через там хвилин 15, іде ще, наприклад, 2. Буває таке, що там з правого фланга пішло 3 коробочки, в центр йде 2 коробочки, там лівий фланг. Ще 2 коробочки. Ну, це не спеціально діло, щоб нас ввести в оману. Якось так. Ну, щоб розтягнути, якби средства. Розтягнути. Ну, вони ж теж там одної великої колони в 50 єдиниць не вистроїться. Вони вже так походили на Київ. Так, вони так ходили на Київ. Вони, звичайно, так пробували. Теж роблять висновки, теж вчаться. Недооцінювати їх не потрібно. Потрібно бути готовим до любого розвитку подій. Раніше казали, що вони наступають і проводять будь-які бойові операції по книжці ще радянських там часів. Да? Зараз от по цьому бою можна так сказати, що це було так само по старих якихось там, я не знаю, прописаних правилах? В старих книжках мангалів не було, як мінімум, на танках. Мангали – це що? Пояснити одразу. Ну, це рішотка наварена зверху, то, що ви питали. Ну так, да, ну так. Да. Це я знаю, це для того, щоб врятуватися від дронів. Да, але вона ж хіба витримує? Ну, від дронів щось, мені кажуть, ну, як, щось витримує. Ну, витримує, так, щось витримує, ну, зараз в них РЕП стоїть, на багатьох машинах стоїть РЕП. І дуже тяжко вже тоді працювати. Буває, виходить, ну, просто буває на підльоті глушиться відеоканали зв'язку з дроном, і він може впасти. Або може долетіти вже там, якщо наведений на ціль. До речі, ми зараз можемо глянути, власне, як працює впівдрон по цій самій колоні. Є в нас відео. Але що цікаво, якраз ви зараз і поясните, чи це був момент прильоту, чи це так спрацював РЕП. Це одна з машин, яка теж була в цій колоні, їхала в напрямку на наші позиції. Але по ній почав летіти наш ударний безпілотник. Можемо подивитися. Ну, це він вже попав, він вже підійшов до цілі, вже мазав її. Угу. І мангал не врятував, так? Да? Ну так, да, і мангал не врятував. Це, розумієте, можна не з першого разу підбити, можна, ну, знищити, можна підбити, там, відповідно, зразу вже летить наступний FPV, і так, як з граю їх, його клюють. Угу. Вони ж теж там, ті ж самі мангали, вдосконалюються, вони ж скоро вже, напевно, будуть вообще там кучеряві їздити по полям. Кучеряві з металу, кучері з металу. А ви як оцінюєте їхні от спробу наступу? Це було по радянських книжках чи щось нове для побачили? Ну, я думаю, що так, так. Ну, у них більше вибору немає, як навчитися, щоб наступати. Я думаю, що так, тому що накати були з проміжком якогось часу. Це вперше, це теж маловажно. Вони не йшли тупо в лоб там, зразу 20 коробочек. Ну, це було, ну, іменно сплановано. Плюс вони йшли в не іменно в одну колону і в одному напрямку. Вони йшли в кілька напрямків, щоб нас вести в оману якось так. Ну, в мене були вже танкісти вже розбиті по секторам, і кожен танкіст знав, який сектор він займає якось так. І благодаря усім секторам нас виходить їх знищувати якось так. Але все одно от вдосконалюється ворог, да? Він вчиться. Так, так, так. От не треба недооцінювати. Це, ну, якби там не було, велика держава, і це не шахтери, якби там не трактористи, як було там в 14-х роках, ну, 2014 році, коли була ТО ООС. Це десантники там, і там, ну,
от ця танкова дивізія, танкісти, ці кадрові військові, які там обучені, контрактники, це не срочники, не мобілізовані, якось так, навіть які попадали у нас солдати в плен, по ним, ну, видно, що це... Якась підготовка так, є. Так, так, так. Що цікаво, я не побачу по класиці, як розповідають мені бійці, що під час перед наступом починає працювати по наших позиціях артилерія. Я не побачила там роботу їхньої артилерії, хіба не було, вони просто там, так. Ну, там працює теж нон-стоп артилерія. Вони провели, даже, от, якщо подивитися, там було проведено задимлення. Задимлення – це на якому відео? Вони задиміли, щоб їх так, ну… Понятно, що колона була виявлена, але… Можна ще раз його подивитися. Давайте, да. Друге відео – це те, що ви сьогодні нам привезли, ексклюзивне, яке ще ніхто не бачив до кінця. Можемо зараз подивитися, і саме там видно оце задимлення. Да? Ось ми бачимо ці дими. Що це таке? Ну, це вже наше ураження по ним, це вже не їхні дими. Це дими йдуть внаслідок ураження танка, БМП. Але перед тим, от вони як висувались, територія була, ну, вони йшли під димовою завісою. Тобто дими, воно все таке сіре, чумка, ну воно зараз трохи вже розвіялось, це просто на цей відрізок відео воно вже не попало, але якби спочатку, як тільки було висування, проводили вони маскування. І це маскування все одно їм не допомогло? Чи допомогло якось? Ні, ну воно в якійсь мірі, напевно, ну їм не допомогло в даному випадку, тому що колона була знищена, от навіть дві крайні кропки, які докотилися до посадки, вони теж були знищені. Деякі, що були уражені і почали відкатуватися, їх добили вже при відході, там ще раніше було на попередньому відео видно, що один там пішов, рішив відійти, вже уражений був, ну його добили також. І відповідно не помогло їм їхнє маскування, але його теж також треба проводити. І можливо, треба зважати на те, що вони теж щось розуміють. А мені дуже сподобалось, я хочу зачитати мовою оригіналу, не буду казати джерело. Я думаю, ті, хто читає телеграм-канали, бачили це повідомлення, але як реагують всілякі там російські наближені до військових блогери, як би так сказала. Біда, коли головним стимулом є мечта о генеральському званні, все остальное, в тому числі збереження людей, відходить на задній план. Ні на одній війні нельзя мінні поля розмінірувати підрозділеннями. За це потрібно наказувати. Тобто вимагають трибунала російському керівництву, ну, непогано було б, щоб і найвищому, але в даному випадку цього підрозділу, за те, що розміновували людей цілими підрозділами. Тобто, ну, зрозуміло, що наші мінні поля, тобто вони там були, ці міни так, встановлені. Так. Багато підірвалося на цих мінах? Ну, от дивіться, мінні поля були як встановлені, як мінні загородження, і плюс до того всього у нас БПЛА, вампір, та ж сама Баба Яга, він також проводить дистанційне мінування. В ніч вилітає і по маршрутам висування проводить мінування. Да, ми теж це бачимо, до речі, знімали щось подібне, як наші хлопці на іншому, на іншій ділянці фронту працюють. Тобто територія була замінована. Ну, на цьому відео не було видно, як, але попередні... Тобто перші машини точно підривалися. Підривалися, щось підривалося. Що мені цікаво, знаєте, що, чи усвідомлюють ті люди, які сидять в тих машинах, що вони, по суті, спеціально їдуть для того, щоб з собою розмінувати? От просто я не знаю, що вони там усвідомлюють. Може, він думає, там, що він супермен, герой, непобідімий, сів у танк і поїхав. А може він під чим? Ну, тут не угадаєш. Не знаю, що їх мотивує. Може їх мотивує те, що якщо вони відмовляться виконувати задачу, їх розстріляють там. Я, до речі, часто чую по кожній з ділянк, на якій ділянці фронту, де б не працювала, постійно кажуть, коли беруть полонених, що вони кажуть, ми не можемо вертатись, бо нам загрожує розстріл. Цих так само? Ну, вони так само так кажуть, так. Да? Полонені, ну, так само кажуть. Він, коли попадає в полон, він там може співати що угодно. Ну, то, що їх розстрілюють за невиконання якихось наказів або за відмову йти на штурм, це вже були такі випадки на слуху, і я думаю, це ні для кого не секрет. Але все одно вибору в них немає, тому вони йдуть вперед. Вибору в них є.
Ні, ну, звісно, можна просто прийти і сказати, добрий день, ну, я здаюсь, так? Чого в них нема вибору? У них є вибор. Пускай, ну, нехай бунтують і знімають свого царя. А ви вірите, що в Росії може бути бунт? Ну, як сказати, ну, на, ж, на нашому боці воюють Легіон Свобода Росії, РДК. Значить, є ж якісь люди, які якби схильні до того, бо ну, нехай не хочуть іти м'ясом воювати проти нас, хай йдуть, переходять кордон, йдуть, воюють свої добровольці, ті загони. Глядачі, я думаю, що почули цей заклик, якщо нас дивляться по той бік, то, будь ласка, можете так робити, ми будемо тільки раді, нам для того буде краще, тому що Росія має відповідати за свої злочини. Спостережний пост, і ви можете підписуватись, лишати свої коментарі під цим відео, під попередніми, полишати питання і побажання, також ми все врахуємо. Підписуйтесь на сайті TSN.ua на наш проєкт. Ну, ми продовжимо спілкуватися з бійцями 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади, єдиної повітряно-десантної в Україні, які відбили максимально величезний наступ цьогорічний під Авдіївкою, відбили його успішно. Так от питання, чи хтось таки врятувався там із росіян? Мені кажеться, що ніхто. Із їх техніки це точно, що ніхто. Ніхто там не... Ну, та, що була уражена, да, там, да, без, да, варіантів. А піхота? Ну, дивіться, хто остався на полі, вони там, коли були розбиті їхні оці бронегрупи, так би сказати, колони, хто лишився на полі, їх потім по посадкам добивали. Так, да, вони там де-то є, ховаються, никаються, голодні. Поранені ж, напевно. Поранені, пить хочуть, хай там здихають собі, куди їм дорога. Жодна машина евакуаційна не приїхала витягати своїх. То, що змогло відійти, то відійшло. Саме. Але ж не відійшло нічого. Да. А щоб хтось там когось приїжджав забирати. Що ви побачили на ранок? От я от, зокрема, вас питаю, тому що я знаю, що ви обльот по-любому робили зранку після бою. Що ви побачили на ранок? Там, на цьому полі. Там є фотографія, по-моєму, Deep State викладав. Це кладбище техніки. Кладбище техніки. Трупи по посадках. Ну, не стали, звісно, рахувати ту кількість, да? Ну, да, в плані трупів, я думаю, але багатько. От на 30 одиницях техніки скільки могло їхати десанту? За загальними підрахунками. Ну, це відділення. Це мінімум 7 осіб. Ну, екіпаж танка, танк, екіпаж, БМП плюс відділення, так. Да. Да, да. Ну, до 9-10 осіб. Якось так. Тобто 7 чоловік це піхота, угу, і екіпаж це 3 чоловіка. Це механік, да, наводчик і командир. Тобто танк. На 30, ну, там, ми з математику не дуже. 300 людей? 300? 30? Ну, да, до 3, до 2, от 2 до 3 сотень. Це батальйон, по-хорошому, майже. Так, так. От так. І Т-90. Цікаво, вони були новенькі, от, не знаю, тільки з заводу вони використовували їх в такому бою. Це ж хороший улов, як кажуть, да? Жирна ціль. Дві штуки визначили, да? Так. Це мільйони доларів. Так. Завдяки ракетам «Джавелін» і ось таким коптерам. До речі, хочу до цього перейти. Ось «Мавіки», да? Це квадрокоптер, який дозволяє побачити колону здаля. Він один також може скидувати гранати, до нього монтується зброс, і він скидує гранати, воги на піхоту противника. Я тут хочу трошки похизуватися, тому що ми, журналісти ТСН, дуже часто допомагаємо нашим підрозділам вести розвідку і саме закуповуємо ось такий дрон завдяки донатам глядачів. Вас, зокрема. І якраз 25-та бригада перед тим, як цей наступ на них стався, отримала 32 штуки ось таких от мавіків і ще 50 ударних дронів. І для мене велика честь, що я точно знаю, що один з таких дронів точно спостерігав за тим, як горить російська техніка. Я права? Так. Візьміть руки, розкажіть про нього більше, про цей коптер, як працює він, наскільки далеко бачить. І, ну, от здавалося, шматок пластику, який коштує 3 тисячі доларів, нехай. Завдяки ньому ми бачимо те, що реально загрожує життю наших військовослужбовців. Завдяки таким коптерам ми можемо і нищити, я зараз кажу про FPV, техніку, яка наскільки дорожча? Разів на 100, напевно. Ну, якщо не на 150.
Але ми досі потребуємо цих мавіків. Чому? Тому що це розхідний матеріал. Реп працює, реп давить, вони втрачаються, їх також могли там зі стрілецької зброї вбити, ну, збити. І відповідно, в нього кожного є свій ресурс. Ну, як ресурс, так би сказати, життєвий ресурс. Рідко які мавіки живуть дуже довго. От в тому бою під час того штурму скільки дронів було втрачено? Ну, я вам цього не скажу. Ну, хоча б, були втрачені. Розумієте, це працюють підрозділи. Ну, у мене, наприклад, мавіків в підрозділі немає. У мене FPV, бомбери і т.д. Ну, я думаю, втрачають, безліч втрачають, але втрати треба вже наступний піднімати, вони вже готові і летить вже наступний. Ну, тобто при таких штурмах ніхто не буде рахувати кількість тих мавіків, які він там втратив, тому що треба працювати. Їх треба більше, більше, більше. Треба працювати, бачити противника, знищувати, відповідно, говорити. Ну, якщо ми не будемо втрачати мавіки, грубо говоря, ми будемо втрачати піхоту, тому що якщо не буде висіти в воздусі, краще втратити мавік, чим втратити бійця, я так скажу. Так, я ж на цьому і наголошую, що дійсно ми маємо кожен підрозділ, той, який займається саме такою розвідкою з висоти пташиного польоту, якраз і має постійно тримати ці коптери в повітрі, скільки б їх не впало. Просто часто задають питання глядачі чи тих, хто донатять, чому ми постійно збираємо на мавіки. Та ось тому, що один впав, інший зразу піднімається. Так. Знов один впав, інший піднімається, тому що там піхота в окопах, тому що по ній луплять танки, тому що по ній стріляє артилерія. І ми маємо бачити, тобто не ми, я так кажу, да, зокрема, ви маєте бачити, звідки то стріляє, щоб подавити цей вогневий, скажімо так, наступ, да, обстріл, і зберегти життя. Тому ці коптери, от вже скільки третій рік триває повномасштабна, і ми постійно доставляємо на фронт ці коптери, скільки б вони не падали. І ми будемо це робити, тому що це очі... І він ніколи не вийде з моди на фронті, так би скажемо. Наймедніший коптер фронту, да? Mavic DJI 3, звичайно. Він, до речі, він же ж не так далеко бачить, я так розумію. Ну, там... До 5 кілометрів. До 5 кілометрів. Максимум. А цього достатньо, щоб помітити таку колону заздалегідь? Ну, це бажано далі, дивіться. Зараз... Ще такі коптери крило вони називаються, да. Да? От якраз вони можуть бачити це літаки. Літачки, це величезні такі квадрокоптери, які літають до 10 кілометрів, я знаю. Ну, і далі. В залежності від моделі і його тактико-технічних характеристик. Зараз популярні шарки. Шарки, посейдони. Угу. Наскільки вони бачать? Ну, бачать, грубо говоря, можна розвідувати тили противника. Глибину бачать. І якби дякуючи цим безпілотним комплексам, є можливість тими ж самими хаймарсами або дальнобойною якусь артилерією знищувати, грубо говоря, тили противника. Лупнуть так, щоб просто... Ну, от, наприклад, Mavic до Авдіївки не долітає, а от Шарк долітає. І він прям тупо так зависає над Авдіївкою і спостерігає. До речі, як там Авдіївка? Що, от ви ж бачите? Чекає. Коли ми вернемося назад. Там є ще чомусь чекати? Чи це знову таке місто руїни, як Бахмут? Місто руїни, але, воно наше місто. Да, да, да. І наш якби обов'язок повернути його назад. Зорідні глядачі, експерти пишуть про те, що цей штурм, який вчинила Росія в напрямку вашого підрозділу, який був невдалим, показує лише одне, що напрямок Авдіївський для противника досі лишається пріоритетним для того, щоб вийти на оперативний простір. На оперативний простір. Я не знаю, куди вони там вийти хочуть, де вони там собі придумали, який оперативний простір. Ну, вийдуть. Ну, там взагалі Донецька область велика агломерація. Там село за селом і всі кучненько. І між ними поля-поля. Так, да, і між ними поля-поля. То нема такого, що там вийшов, а там те степ пішов. Поля, посадки, села. Як показує практика Бахмуту і Лиманського напрямку, за поля і посадки можна воювати місяцями. Так? Да?
Точно. Але кажуть про те, що вони хочуть розгорнути, ну, звісно, вони хочуть, вони багато чого хочуть, в напрямок Покровське, місто народження нашого Щедрика, до речі. Гарне місто, де досі живе купа народу, їм до Покровська ще дійсно далеко, але ну, тим не менше. Хотіти не шкідливо, я так скажу. Але чи в них, ну, в них цього не вийде. Як показав той бій, провальний для них. Я чомусь в цьому впевнений, що ну, це, як то кажуть, місія невиполніма. І це чудово чути від вас. Ваша думка, от ви як протитанкіста, достатньо засобів для того, щоб ще стримати? Ну, не хотілося б, щоб було подібне, звісно, ще раз. Але ж ми розуміємо, що от все одно зараз і глава держави, до речі, про це сказав, що готуються до чергового спроби наступу росіяни. Ви відчуваєте зараз після цього бою на своїй ділянці якесь там скупчення, можливо, на іншому фланзі, якесь там підготовку до чогось подібного? Скажу, що ні. Ну, на лівому фланзі ми не бачимо. Ну, і на лівий, там, якихось правий фланг. Активних бойових дій. Так, так. У нас наша задача іменно спостерігати конкретно нашу зону відповідальності. В нашій зоні відповідальності після от цієї колони розбитої, там навіть намеків немає, щоб противник питав. Ну, то питається, ну, ми себе чувствуємо, як говориться, спокійно, впевнено, да. І, так, і чекаємо його, як говориться, в будь-який час, в будь-яку годину, в будь-який день, да. Да. Зустрінемо його, як говориться, з хлібом і солью, ну, тільки джавеліном і стогною. Все ж таки, хочу вас питати, ви з паличкою, це після поранення, це не заважає бути? Я взагалі командир, так би сказати, піхотний. Закінчував військову академію міста Одеса, факультет ДШВ. Був командиром парашутно-десантної роти. Отримав в кінці липня 22-го року тяжкі поранення. Довго лікувався. Ну, скажу, зараз ще трошки покульгаю, кину і буду бігати далі. Десантники не здаються. Да. Ну, просто, так сказати, можливо, хтось на моєму місці би і залишив би, якби вже службу, якби можливість була. Ну, оставлять, так би сказати, здатися, ну, це не для мене. У мене маленька дитина, я не хочу, щоб йому оставити то, що, ну, щоб він продовжував, так би сказати, мою справу там вирости. Ну, лучше я її закінчу. Скажу так, наші батьки десь там трошки нагрішили, прощолкали. Якби вони в свій час, може, трошки по-другому все повернули, то була б інша ситуація. Ну, так буває. І, відповідно, зараз ми повинні то закінчити. Росія повинна бути знищена або доведена до цього стану, що вона не зможе вести будь-які військові дії. Ну, це моя, так би сказати, мрія, до якої я йду і в якійсь мірі вношу частку здійснення цієї мрії. А цю мрію здійснять Збройні Сили України. Да, це в складі якої є десантно-штурмові війська. Да. І ви з собою привезли ще й бронежилет. Я бачу, да, здається, от десантники такі завжди красиві, гладко вибраті, в маронових беретах. Але ж на фронті це все одно постійний бруд, постійна, ну, у війні ти ж не можеш інакше. Це бронік, який ваш медок, так? Да? Так, так. Важкий? Ну, може, ні, не важкий. Тут стоїть керамічні і пластини. Кілограм 8-10. Той самий бронежилет, якому ви керували так, знищенням так, російської так, колони. Так. Да, ось так виглядає екіпіровка десантника. Ну, не вся, звісно, це основне те, що має бути бронежилет і каска, але бачимо, який він потрюпаний трошки. Ну, але ж війна, вона така, вона завжди брудна, кривава, на жаль. Але дякувати вам, вашому підрозділу. В даному контексті ми розуміємо, що у нас теж були втрати не без цього, але
вам вдалося стримати противника, стримати наступ на цій ділянці фронту. Будемо сподіватися, що ви надовго розбили потенціал цього підрозділу, який намагався сунути на вашу 25-ку. І ви вкотре довели, що українські десантники дійсно круті воїни, які можуть не лише вперед-вперед Мароновий берет штурмувати, а можуть оборонятися, можуть нищити і палити. Достатньо гарно горить російська техніка, на це можна спостерігати дійсно. Душевно. Душевно, так. І нас мотивує це. Просто ви казали перед про записом от, про ваші змагання. Да? От ви казали, що от як це відбувається? Просто цікаво. Да? Ну, це любляє, це не так, що там да, негативом. Там, так. Ні, ну, це робота на загальну справу. Угу. Так, да. так. Це такі у нас шутки такі. Ми так, просто, як би сказати, хто перший? От. А ввечері такий підрахуночок, да? Я сьогодні лупнув. Ну там вже тяжко ввечері підрахувати. Там вже ввечері всі вбивали, там тяжко підрахувати, хто там перший. Там просто вже були емоції в стрімі, там вже. А я чула насправді, але хочете знати, шкода, що ми не можемо це передати от зараз глядачам. Я знаю ці емоції. Признаюся, ти чесно, як воно було, я навіть заплакав, коли колону розбили. Серйозно? Так. Ну, такі, блін. І це просто емоції. Але це ж не перша ваша колона, я ну, знаю. Ну, так. Ну, да. Ну, я скажу, а в мене заграла ностальгія така. От ми під Лисичанськом в 22-му році, в початку липня, били так само колони. Там були дні, теж около 26 одиниць техніки батальйон, другий парашютно-десантний знищував. Я тоді служив також в цьому батальйоні. І у нас так до дрожі, мурашки по кожі. Ну, це таке чувство, коли отак знищується колона в великій кількості, воно, я не знаю, не передаваємо, так би сказати. Ну, ми чули емоції джевелінщиків, які спалили один єдиний танк. Як в футбол грають, гол забили, там фігол, там кричать. Ну, тут теж танк гепнули. Все, є. Клас. Здох, скотина. Але ж палало ще довго там, до речі, після того бою. Скільки він тривав загалом по часу? Та воно там палало, там постійно. Щось палає, щось ми палимо. Як не позиції, так техніку. Ну, ночі теж літають бомбери, палять, знищують. Так що там постійно щось горить. Там гарячий напрямок, постійно щось горить. І... Там, де українські десантники, там точно лінія фронту буде стабільна, а можливо і потім ще вперед-вперед. Ну, але ми про це вже точно говорити не можемо, тому що це закрита інформація. Я дякую, що ви були з нами. Дивіться спостережний пост. Дуже дякую хлопцям за те, що вони продовжують захищати нашу Україну. Нехай завжди буде ще більше одужання скорішого вам, і не завжди будуть цілими і здоровими, тому що нам потрібні такі воїни, які точно знають, що вони роблять, для чого вони там, і захищають нас від російських загарбників, які постійно щось нам намагаються довести нам всім, що вони щось можуть. На щастя, і в цьому випадку все ж таки колона була спалена, це найголовніше. Лишайте свої коментарі під цим відео, під попередніми відео. Дивіться спостережний пост. З вами була Юлія Крієнко і бійці 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади, які приїхали сьогодні до нас з-під Авдіївки. Це Медок, головний сержант роти протитанкістів, і Лев, командир роти ударних безпілотників. Ці бійці безпосередньо брали участь у знищенні російської колони, яка сунула на їхній напрям під Авдіївкою. Слава Україні! Героям слава!